Нові ліжка, комунікації та санвузли. Українське товариство сліпих у Дніпрі обладнало ще одне приміщення під шелтер для переселенців. Підприємство допомагає українцям з гарячих регіонів з перших днів війни. Дають прихисток, годують та забезпечують всім необхідним. Скільки сьогодні можуть прийняти людей та в яких умовах вони житимуть – далі в сюжеті. Обшарпані стіни, відсутність комунікації та зруйнований санвузол. Таким ще 2 місяці тому було одне зі складських приміщень Українського товариства сліпих у Дніпрі. Сьогодні його не впізнати. Воно буде розраховано на 20 ліжкомісць з побутовими усіма. Це душ, кухня і ліжка. Це окреме приміщення на території, хоч їх добрими дуже не назвеш, це не є домівка, але ми хотіли створити тут такий домашній затишок. Однією з перших, хто обживе нове приміщення, буде пані Галина. Вона з Попасної. До Дніпра приїхала з 2 доньками, сином та 3 онуками. Зі слізьми згадує, як на початку березня залишились без домівки та чим дуж тікали від війни. Второго почали хорошо обстрілювати Попасною. І дома, і все горіло, як то кажуть, і посілок, і такі дома. А во, ми в бомбоубіжищі, в бомбоубіжищі повно було народу, о, там і на стулках, і так, і з дітками, всім, і в горводоканалі, і в підвалі. Сиділи там, просиділи 3 тижні з дітками, от цього ні води, ні світу, нічого не було. О, свічечки, каганці, то як трошки бензинчику достанемо, о, значить, світ є. Родина пані Галини в шелтері УТОС вже 2 місяці. Тепер житиме в більш комфортних умовах. Все, і кроваті, і так, то і чистенько, світло. Є прекрасні туалети, 2 прекрасні машинки, пожалуйста. То і вода гаряча, і холодна. Во, кушать завозять. Ну що, і печки, і мікроволновки є, пожалуйста, можна. То і спасибо їм большое, звісно. УТОС кажуть, з ремонтом приміщення допомагали волонтери, благодійники та будівельні компанії. Зробили каналізацію, водопровід, провели електрику, а ще… Оздоблення стін, це монтаж підвісної стелі, це укладання плитки, це всі сантехнічні роботи, це всі малярні роботи. Ну, все, що тут бачимо, це зроблено нашими спеціалістам. Десь за 3 тижні вийшло таке приміщення. Та й це ще не все. В УТОС готують ще одне приміщення під шелтер. Роботи на фініші. Михайло з родиною живуть у дніпровському шелтері 2 місяці. Приїхали з Донеччини. До війни чоловік працював покрівельником та зараз опановує ази ремонту. Вже незабаром він та ще 3 родини зможуть переїхати в оновлене приміщення шелтера. Осталось покрасити стіни, поклеїти обої, ну, плафони поставити і розкатати лінолеум. Все, заносити кроваті і все. Жилище готове, скажімо так, для прийняття поселенців нових. Наразі шелтеру необхідні додаткові руки та допомога. Всі, хто бажає долучитися до доброї справи, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. А ще підприємство працює та прискорює нашу перемогу, тому приймає замовлення на профільну продукцію. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».